Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хочу вам повідомити, що сьогодні виповнюється 75 років із дня Корюківської трагедії. Світ знає про трагедію білоруської Хатині, чеського Лідіце, французької Орадур. Але навіть у підручниках радянських замовчували Корюківську трагедію. 1-3 березня 1943 року мадярські і фашистські окупанти спалили селище Корюківка і всіх його людей, майже 7 тисяч людей за 3 дні. Розстріляли, убили, спалили у місцевій церкві. Це найбільша трагедія часів Другої світової війни, під час якої загинуло майже 1000 дітей, сотні чоловіків і жінок. Чому замовчували в радянські часи цю трагедію? Тому що коли мадяри і німецькі фашисти убивали наших людей, поряд стояли партизанські з'єднання під керівництвом Олексія Федорова, яких було у 10 разів більше, ніж фашистів. І вони не прийшли на допомогу людям, яких убивали німці, разом з мадьярами. І на превеликий жаль, ця трагедія сталася. На моїй рідній Чернігівщині німці спалили більше 60 сіл разом із людьми, які там жили. Загалом по Україні фашистські загарбники більше 500 сіл знищили із десятками тисяч українців, які воювали проти німецької окупації. Дуже важливо пам'ятати ці жертви, дуже важливо не дати ніколи більше нацизму, фашизму знову взяти гору, окупувати Європу, окупувати нашу рідну землю. Українці віддали більше 10 мільйонів життів для того, щоб звільнити українську землю від німецько-фашистської навали. І надзвичайно важливо пам'ятати про подвиг наших дідів, бо сьогоднішні герої, які захищають українську землю від російської навали, вони фактично є спадкоємцями героїв Другої світової війни, які звільняли нашу рідну українську землю від німецької навали. Я прошу, пане Голово, хвилиною мовчання вшанувати пам'ять жертв Корюківської трагедії і пам'ять всіх жертв Другої світової війни, за яку українці віддали десятки мільйонів життів. Дуже важливо проводити таку політику, щоб більше ніколи на українській землі не проливалась кров, не гинули українські люди. Прошу всім піднятись, вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. У нас у Верховній Раді України